Я на людську підтримку сьогодні сподіваюся і надіюсь, чи на Божу підтримку. На що я сьогодні надіюсь? На що сьогодні ти надієшся? Я як пастор можу надіятись на людей, але ви повинні зрозуміти, сьогодні люди кажуть: Осана, завтра вони тебе будуть розпинати. Ті самі люди. Сьогодні вони кажуть: ти добрий, завтра вони скажуть, що ти поганий. Ви пам'ятаєте, робиш людині добро раз, два, три, чотири. Ти ж добра людина, пам'ятаєте, один раз не дав борг, все, ти вже поганий. Один раз не зробиш по дудочку людей, по дудочку таку, знаєте, вони дудочку тобі включили свою, і ти не станцював, то вже поганий. Хоча все життя ти підтримував, ти молився, ти вкладав своє серце, свій час, все вкладав в цих людей.